Щодня кримчужани можуть насолоджуватися чистими вулицями, квітучими парками та почуватися безпечно біля високих дерев. Все це можливо завдяки невпинній праці комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Вже влітку буде 37 років, як Григорій Козачук працює на цьому підприємстві. Десь в 87-му році, приблизно влітку, гуляв по місту, побачив людей, які ухажують за насадженнями. Я біолог по спеціальності, лісник точніше. Спочатку я працював в питомнику, там була вакансія. Ми вирощували кустарники, дерева, все вирощували, що потрібно для зеленого господарства. Майже 35 років Григорій Козачук займає посаду майстра цеху зеленого будівництва комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Косим траву, це скоро вже почнеться, там оце парки, сквери, травозбірники, ручні косілочки у нас, аератори, тобто всі уходні роботи, щоб газони були красиві, щоб радували око, радували жителів міста. Ну і плюс випилюємо дерева, аварійні дерева, санітарні обрізки проводимо. Кожен на своєму місці старається щось зробити для людей. Я на своєму місці. Лариса Погрібна – бригадир комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Справжній керівник команди, що працює як одне ціле. Вона разом зі своєю командою прибирає зупинки громадського транспорту та прилеглі території, створюючи затишні та чисті місця для мешканців міста. Будь-яка сміттєва пляма або недбалість на її маршруті не залишається непоміченою. Завдяки уважності та дбайливості Лариси та її команди. Прийшла на «Благоустрій Кременчука» в 2012 році. Ізначально робітником благоустрою, а потім мене поставили на майстра бригади, відповідаючи за роботу їх праці. І ми працюємо, прибираємо ті території, які закріплені за благоустроєм Кременчука. Під керівництвом Лариси Погрібної робітники бригади прибирають сміттєзвалища, збирають сміття з приватних секторів, прибирають сквери, парки та зупинки. Бувають такі моменти, що дуже території такі грязні і потрібно, ну, якщо маленька бригада, то приїжджають інші бригади, допомагають також. І прибираємо потім всі зусиллями, співпрацею з усіма нашими силами робітників благоустрою, які допомагають. Так само, також прибираємо і на снігові території, коли сніг випадає. Тож ми прибираємо ті території, які закріплені. І зупинки, і пішохідні переходи, все, що до нас відноситься, до нашого підприємства. Варто відзначити, що працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» регулярно отримують нагороди за свою сумлінну працю. Дуже багато отримував подяк і нагород всяких різних. Грамоти, там, ветеран труда, отаке. Також була нагороджувалася, напевно, до 10 разів ще до сьогоднішнього року. Сьогодні вручили також грамоту від Полтавської обласної ради. Разом працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» створюють неймовірну команду, яка працює на благо міста та його мешканців. Кременчук може пишатися такими відданими та компетентними працівниками комунального підприємства. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.